Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні, за вашими проханнями, ми поговоримо про дуже важливий елемент ось таких дригостолів. Це ролики OpenBuild. Як ви пам'ятаєте, з заводу на Тронці стояли заводські ролики OpenBuild із POM-матеріалу чорного кольору. Дані ролики показали себе досить погано, тому що вони вийшли зі строю буквально за декілька місяців. Після чого я купив на AliExpress ось такі ролики OpenBuild полікарбонатні, прозорі. І тому сьогодні хочу показати, що з ними сталося за довгий тривалий час роботи. Справа в тому, що в Тронці у мене працює 24/7, особливо останній рік. І тому, звісно, кожен елемент даного принтера може з часом вийти зі строю. Це нормально для такої роботи, інтенсивної, потокової. Ось цей ролик більш-менш нормальний. Тут видно по граням, що вони досить рівні, продавлювання майже нема. А з цієї сторони видно, що ролик досить добре продавився. Тому і з'явилося невеличке заїдання при роботі ось цієї каретки столу. Вона досить важка, тяжка і, звісно, що при роботі, особливо коли ти працюєш там з тяжкими деталями, це все дає додаткове навантаження і з'являються ось такі дефекти на роликах. Звісно, виникає питання, чим би їх замінити. Або купити аналогічні в Китаї, та краще підтримати вітчизняного виробника, це компанія A7 Lab XYZ. Досить відома компанія на просторах України, вони займаються дуже давно розробкою і тестуванням і впровадженням ось таких роликів OpenBuild та ідлерів. До речі, найближчим часом буде модифікувати Sapphire Pro ось з такими ідлерами від цієї компанії. У них є різного роду, і гладкі, і зараз вони працюють над зубчатими роликами, але про це розкажу вам трошки пізніше. На відміну від китайського ролика OpenBuild, в українському ролику використовується зовсім новий матеріал. Це не POM і не полікарбонат. Але, на жаль, я не можу сказати, що саме за матеріал, лише можу вам показати невеличке тестування на стиснення. Даний матеріал, він краще поводиться в роботі, він менше протискується, ніж полікарбонат, він більш витривалий. Та саме головне, він зроблений дуже якісно. Тут використовуються якісні підшипники і саме головне, геометрія повністю ідеальна. Тому дані ролики ми поставимо на нашого Tronz XY2 Pro. А саме на раму стола, де й найбільше навантаження. Бо якщо звернути на каретку осі X, ми бачимо, що тут навантаження значно менше і тому протискувань нема. Лише трошки змінився колір самих роликів із полікарбонату. Тому замінювати їх, в принципі, не обов'язково. Так само ситуація і на осі Z, бо теж тут навантаження невеличкі. Ще одна дуже важлива особливість, ось це ролик заводський, китайський, стандартний, а це ролик Сергія. Справа в тому, що всередині стоїть втулочка. І на заводському ролику ця втулочка значно тонкіша, ніж у Сергія. Тому обов'язково звертайте увагу на перетиснення саме оцих роликів, бо із-за цього можуть дуже погано працювати оці ролики OpenBuild. І ми бачимо, що навіть є невеличкі ось цятки, вирізи, вискоблення на заводському ролику, хоча він майже не використовувався в роботі. Тобто він з заводу вже йде з невеличким ось таким, бачимо, браком. У Сергія ролики всі ідеальні, чисті, гарні, ну просто супер. Давайте поставимо заводський ролик, трошечки його притиснемо і я вам покажу ось цю проблему. Буквально трошки притиснув і все, він уже, дивіться, він не крутиться. Оце дійсно проблема. Ставимо ролик Сергія, затискуємо досить міцно і незважаючи на це, дивіться, як гарно у нас крутиться ролик. Нема ніяких люфтів. Давайте зробимо невеличкий тест, крутимо ролик і стрілка стоїть на місці. Ставимо під кутом і також прокручуємо. Бачимо, є невеличкі відхилення, буквально до 0,01. Якщо протестувати ролик OpenBuild з Китаю, то бачимо, що відхилення тут майже 0,03. І ось, друзі, результат. Каретка їздить плавно, без заїдань, закусувань. І так, друзі, я вирішив замінити і ролики OpenBuild, теж прозорі китайські, на столі Ендера 3, адже він постійно почав збиватися. І це, чесно кажучи, трохи докучає, тому я вирішив тут теж їх замінити. Ендер у мене промодифікований повністю, ми бачимо кабель-канали, стоїть лівосторонній NF-винт від Melov, це просто бімба, незважаючи на зазори. Він тягне надгнучкий пластик. До речі, він друкує на досить високих швидкостях поряд з тим же Sapphire Pro на BQ.
Тобто це два моїх найкращі принтери по друку над гнучкими філаментами. Але сьогодні ми говоримо про ролики OpenBIOS, тому ці ролики будемо замінювати, щоб він знову працював так, як треба, і стіл не збивався. Адже я просто задовбався його калібрувати, якщо чесно. Тому цим зараз і займемось. Поки ми будемо ремонтувати і замінювати ось ці китайські ролики, наш Тронці вже в роботі. Ось подивіться, друзі, що сталося з нашими роликами. Вони просто трошки продавилися. Все ж таки Китай є Китай. На жаль, він не вічний. Навіть полікарбонат. І ось ми замінили на нові, тепер будуть працювати набагато краще. І бачимо, каретка працює досить легко, плавно. Мені подобається. І ми бачимо, наш ендер знову в роботі. Стіл працює справно. Як я і казав, над гнучким філаментом, без проблем. ТПУ 80A по шору від компанії Monofilament.